Добрі та цікаві новини Волині і Луцька у нашому інформаційному блоці. В студії для вас працює Ірина Муза. Мої вітання. Резонансні заяви, гучні звинувачення, погрози тотальних перевірок – це все супроводжує тематику українського лісового господарства протягом останніх тижнів. Що відбувається за колісами скандалу з нібито астрономічною контрабандою української деревини, спробували з'ясувати наші журналісти. Протягом кількох місяців український сегмент соціальних мереж буквально ряснів повідомленнями про катастрофічну вирубку лісів, особливо у Карпатах. Активно поширювались різноманітні фейкові відео з кадрами російських чи румунських паводків кількарічної давнини і коментарями, що це ніби відбувається в Україні через знеліснення. Після такої інформаційної артпідготовки в публічному просторі з'явився аналітичний звіт маловідомої британської екологічної організації AirSight. У документи називались вражаючі цифри та обсяги контрабанди української деревини та незаконних вирубок. Звіт було швидко поширено в провідних ЗМІ з такими акцентами та інтенсивністю, що на інформацію був змушений реагувати керівник уряду. Мова йде про контрабанду лісу, українських природних ресурсів, по яким ми навіть маємо сьогодні вже фундаментальний звіт міжнародних організацій. Так співпало, що ми розпочали боротьбу з контрабандою і отримали цю інформацію, але хочу підкреслити, що факти є жахливими. Вже згодом журналісти та експерти почали з'ясовувати, що британська організація має міцні українські корені, що наведена в звіті інформація активістів-екологів спотворена та перекручена, і багато інших цікавих деталей. Цей директор чи організація, чи представники якісь, які не оголошені, зв'язувалися з нашими громадськими організаціями, громадськими активістами, і ті надавали їм свої дані. Хто ці активісти, які дані вони надавали, нам невідомо, але сказати, що це офіційні дані щодо роботи, щодо проведення вирубок, щодо експорту чи чогось такого, ми сьогодні не можемо. Проте, поки сумніви та підозри щодо достовірності так званого британського звіту не потрапили в поле зору урядовців, реакція на оприлюднену інформацію мусить відповідати суспільному резонансу. Прем'єр-міністр доручає підпорядкованим контролюючим структурам здійснити ґрунтовні перевірки. Державна аудитслужба, Державна фіскальна служба, Національна поліція, Держгеокадастр почали ретельні перевірки всіх господарської діяльності всіх лісгоспів країни з конкретним, абсолютно конкретними даними про накладні, хто їх підписував, хто він вантажував, який митник, прізвище, яка митниця оформлював. В керівництві Держлісагентства стверджують, що вже декілька років підприємства галузі постійно перебувають у полі зору правоохоронців та контролерів. Заступника голови держструктури Володимира Бондаря не лякають чергові перевірки. Перевірки в лісовій галузі, в підприємствах лісової галузі, вони не припинялися. В нас постійно існують перевірки з боку правоохоронних органів, з боку контролюючих органів. І я думаю, лісівники в цьому випадку вже випрацьована певна система. Всі документи відбуваються прозоро, рубки відбуваються у відповідності до законодавства і чітких правил, які сформовані в державі. Експорт відбувається у відповідності до тих правил і законів, які є в Україні. Я думаю, що якщо є потреба перевірити підприємства, ну, значить, така є потреба. Якщо таке рішення прийнято, галузь на нього відреагує спокійно. Безперечно, в українському лісовому господарстві мають місце проблеми, характерні для багатьох інших сфер та галузей української економіки. Але якщо суспільство намагаються годувати інформаційними маніпуляціями, а справжньою метою замовників цих маніпуляцій є контроль над ресурсами держави, це шлях не до розвитку і наведення ладу, а до створення нових інструментів корупції та незаконного збагачення. Будемо сподіватися, що об'єктивність цій ситуації візьме гору, а прем'єр-міністр ще раз продемонструє звичну принциповість, розсудливість і політичну незалежність. Вікторія Яценяк, Микола Гусар, Сфера ТВ. Шахту номер 9 Нововолинська з реальними запасами вугілля понад 5 мільйонів тонн готують до ліквідації. Нині на копальні за значні борги відімкнули електроенергію, а гірники готуються до безперервних протестних акцій. Чому вугільна галузь стала непотрібною державі, з'ясували наші журналісти.
З початку цього року, за словами директора Володимира Юрківа, шахта працює досить добре і приносить чималі прибутки державі. Однак є нагальне питання, яке потребує негайного вирішення – це мільйонні борги з електропостачання. Через це, каже Володимир Юрків, копальня повністю знеструмлена. Практично реалізовано на 53 мільйони гривень тонн вугілля, при цьому використано з цих коштів 39 мільйонів – це на зарплату, на матеріали, на це. І, в принципі, є зароблені гроші, щоб на оплату майбутніх заробітних плат. Борги по електроенергії, повністю по шахті борги, досить така солідна сума, десь приблизно 200 мільйонів. Через це гірники не можуть братися до роботи, тому копальня в так званому режимі очікування. Та це, каже Володимир Юрків, не основна проблема. З острахом як він, так і гірники чекають повної ліквідації шахти. 15-го року десь так вийшов наказ, 550-й наказ про ліквідацію деяких збиткових підприємств. В тому числі є постанова Кабінету міністрів, що міністерство звернулося в Кабінет міністрів щодо ліквідації нашої шахти. Ми поки що вдається триматися на плаву, як говориться, і ще і комусь давати якісь кошти, утримувати когось, скажімо, і давати людям 680 працівникам і членам їхніх і сімей право на існування. А дітися гірникам особливо і нікуди, адже перша та п'ята шахта ліквідовані за такою ж схемою. Десята шахта наразі перебуває у стані напівконсервації, а Бужанська чекає приватизації. Тож, судячи з підходів уряду до гірничої галузі, колись шахтарське місто Нововолинськ взагалі може втратити засоби для існування. Голова профспілки дев'ятої шахти Василь Гура впевнено заявляє, що є певне коло людей, які хочуть перетворити потужну копальню на звичайнісіньку копанку, аби, так би мовити, можна було красти бюджетні кошти. Окрім того, за словами Гури, борги з електроенергії можна було б погасити. Але й тут є одне «але». Але розпорядником коштів є генеральний директор Пилипюк Андрій Петрович, який є маріонеткою пана Венгріна Андрія, такого смотрящого Волинсько-Львівським вугільним басейном. Він виконує всі його забаганки. Я думаю, що тут без протестних акцій, які можуть перерости, я навіть не уявляю, що не обійдеться. Того, що у нас в серпні місяці кінчається ліцензія на видобуток корисних копалень. А наскільки мені стало відомо, Насалик, міністр паливної енергетики, хоче нас закрити і документи ще підписати до початку серпня. З власних джерел нам стало відомо, що поки без протестних акцій, а за поясненнями, вчора до голови облдержадміністрації приїздили гірники, аби почути, що ж далі буде з шахтою та чи справді її ліквідують. Щоправда, в обласній адміністрації відмовились коментувати зміст та перебіг зустрічі. Вікторія Яценяк, Микола Гусар, Сфера ТВ. Чому артезіанські свердловини нашого регіону є безгосподарними? На дорогах значно збільшилась аварійність, та з якою метою в Шацьку з'явилися пости патрульної поліції? Про це сьогодні говорили на комісії з техногенної безпеки в обласній адміністрації. Більше з кожної теми розповість Вікторія Яценяк. Про гарні показники спершу присутнім щодо якості питної води в області доповіла головний спеціаліст управління ЖКГ облдержадміністрації Галина Мисковець. Рідкий хлор для знезараження питної води підприємства водопровідно-каналізаційного господарства області уже не використовують, починаючи з 2014 року, де Ковальводоканал придбав електролітичну установку і видобуває гіпохлорид натрію для знезараження питної води із кухонної солі. Галина Мисковець запевняє, відповідно до останніх аналізів, якість питної води в області на сьогодні знаходиться у нормі. Не настільки втішні новини по свердловинах. Майже по всій Волині вони неналежно облаштовані і часто густо біля них виявляють порушення. Окрім того, санкції порушників не зовсім лякають, адже штраф всього лише 150 гривень. Відтак посадовець просить, аби свердловини під свій контроль взяли органи місцевого самоврядування. Вирішити питання для того, щоб вони взяли на баланс дану свердловину, провели її інвентаризацію і здійснили заходи, які, так би мовити, необхідно для проведення їх у належний санітарний стан.
Управління Укртрансбезпеки в області запровадило цілодобовий режим роботи та посилило контроль з перевізниками у зв'язку з нещодавніми катастрофічними аваріями на дорогах за участю перевізників. Зауважимо, що вже стало недоброю традицією українських контролюючих структур розпочинати гучні кампанії перевірок після чергових резонансних трагедій. Такий підхід свідчить про безсистемність їхньої роботи і прагнення використовувати трагічні випадки для посилення власних повноважень і тиску на бізнес. Керівник управління Укртрансбезпеки Віталій Конончук повідомив, до речі, що з початку року на Волині було перевірено майже 4 тисячі транспортних засобів. Значну кількість порушників було оштрафовано. Складено 268 актів, за результатами розгляду яких внесено 225 приписів про порушення вимог транспортного законодавства та винесено 156 постанов про застосування адміністративно-господарських штрафів на суму 160 тисяч гривень. Обговорили й питання облаштування у Шацькому районі посту патрульної поліції. За словами Сергія Кошарука, такий крок особливо актуальний у літній сезон. Адже це дасть можливість не лише стежити за дотриманням правил дорожнього руху, а й додатково перевіряти маршрутки, які прямують до відпочинкових баз. Не виключено, що, як це часто у нас трапляється, під поліцейський пресинг потраплять насамперед легальні перевізники, а пасажири отримають чергові перешкоди у пересуванні. Вікторія Яценяк, Антон Онищук, Сфера ТВ. Що ж, на цьому у мене все. Стежте за нашими сторінками та каналами у Facebook, YouTube і Telegram. Та в кабельній мережі Воля. Насолоджуйтесь літом і спілкуванням з рідними. На все добре.